Здравствуйте, уважаемые коллеги. Тема сегодняшней пресс-конференции – что ждет жителей Днепра в историческом музее в преддверии Нового года. И сегодня у нас в гостях Александра Мурадова, заведующая отделом научно-просветительской работы Днепропетровского исторического музея. И Виктория Обух, старший научный сотрудник отдела научно-просветительской работы Днепропетровского исторического музея. Александра, расскажите, пожалуйста, о предновогодней и новогодней программе в историческом музее. Так, доброго дня. Звісно, вже традиційно, щорічно Дніпропетровський національний історичний музей радо зустрічає відвідувачів саме напередодні Нового року, підготує спеціальну новорічну програму. В першу чергу, звичайно, вона орієнтована на дитячі групи, дитячі колективи. Для дітей спеціально у нас розроблена вже давно, вона щорічно оновлюється, доповнюється. Вже традиційна екскурсія, інтерактивна, дуже цікава з історії Нового року. Екскурсія відбувається по першому поверху історичного музею. І в рамках екскурсії діткам, в першу чергу, це молодша школа та середня школа, орієнтовно розповідається про історію новорічних свят, новорічні традиції, які з'явилися на території нашого краю, які прослідковуються у різних народів, які проживали на території нашого краю. Діти в ході екскурсії дізнаються, коли з'явилася взагалі ялинка і традиція прикрашати ялинку на Новий рік, коли з'явилася така відома зараз постать, персонаж, як Дід Мороз, чи завжди наші предки українці святкували Новий рік саме 1 січня. Також ми розповідаємо про такі етнографічні традиції, які характерні для українців, святкування різдвяних свят з певними атрибутиками. Всі наші зали в ході екскурсії доповнені окремими експонатами, предметами, які саме допомагають нам розкривати цю тему. Тобто це не звичайна екскурсія, ми не орієнтуємося на конкретну історичну епоху, історизм, скажімо так, в нашій екскурсії орієнтуємося саме на святковість, новорічні традиції і символи Нового року. А в ході екскурсії діти активно беруть участь в цьому інтерактиві. Це і діти грають в ігри, вони прикрашають ялинку за тими традиціями, що характерні для цієї епохи. І також обов'язково отримують такий новорічний солодкий подарунок від історичного музею. Ця екскурсія в нас вже традиційна і працює на новорічні свята, це грудень, січень, вже більше 10 років. Як я вже сказала, вона постійно оновлюється, і, звичайно, в цьому році ми також доповнили її окремими цікавими новими елементами, атрибутами. І також дуже часто саме цю екскурсію ми доповнюємо дуже цікавим заняттям, яке з'явилося в нас не так давно, але вже користується просто шаленою популярністю серед дітей. Названо воно у нас «Шоколадні історії від історичного музею». Це таки не екскурсія, більше майстер-клас, просто з історичною довідкою. В рамках цього заняття діти прослухають цікавинки такі з різні з історії з появи шоколаду на території Європи, взагалі на території України, про появу цікаві особливості технології виготовлення шоколаду, цукерок. І в ході цього заняття діти малюють свої новорічні картинки розтопленим шоколадом. Дуже цікаве завжди викликає захоплення у дітей, особливо молодшої школи, але як ми вже змогли дізнатись на практиці, що і навіть дорослі, і якщо приходять батьки з дітьми, то вони завжди захватом беруть участь і також малюють свій шоколад на таку картинку в нашому музеї. Також обов'язково, звичайно, ми зустрічаємо своїх відвідувачів на новорічні програми просто новорічною атрибутикою. У цьому році у нас вперше буде прикрашений хол до новорічних свят, буде встановлена ялинка саме в холі. І також по залам музею у нас деякі частини експозиції доповнені такими цікавими, особливими новорічними декораціями. Крім дитячих груп, звичайно, ми орієнтуємося і просто на відвідувачів, які приходять з дітьми на вихідні до історичного музею і хочуть прослухати, подивитися якусь новорічну програму. І у зв'язку з цим, в цьому році ми
розробили спеціальну таку новорічну програму для саме відвідувачів збірних груп дорослих та дітей, яка буде проходити у нас в рамках нашої вже відомої акції «Вихідні з музеєм». На вихідних наших відвідувачів також буде зустрічати новорічна спеціальна програма, про яку нам розповість більш детально Вікторія. Зазвичай щороку ми більше, от напередодні Нового року, ми більше все ж таки були налаштовані на наших відвідувачів дітей, і наша програма була саме дитячою. Але цього року ми вирішили вже залучити більш широку аудиторію. І якщо ми минулі роки, от доросла аудиторія, вона здебільшого цікавилася виставкою новорічних іграшок і саме приходила заради виставки в наш музей до новорічних свят, то цього року виставки не буде, а буде саме інтерактивна екскурсія для дорослих. Тобто у кожного дорослого буде можливість відчути себе дитиною і також, як і маленькі відвідувачі, отримати невеличкий солодкий подарунок в кінці екскурсії. Знову ж таки, екскурсія дитяча і доросла, вони будуть дещо різними, тому що, ну, знову ж таки, інша подача інформації, інформація більш розширена, і я впевнена, що дорослим буде цікаво дізнатися про історію новорічних іграшок, багато впізнати тих іграшок і в наших залах, які вони, напевно, використовують кожного року під час свят, і дізнатися все ж таки, звідки вони походять і що саме вони означають, тому що кожна новорічна іграшка, вона несе в собі таку краплинку нашої історії. Тому всіх запрошуємо, і у нас от протягом новорічних свят буде три таких екскурсії, саме на вихідні. Перша екскурсія відбудеться 16 грудня, потім 29 грудня, і вже в січні ми всіх будемо раді вітати 13 січня, напередодні Старого Нового року. Знову ж таки, наголошую, що якщо з дітками ми не всі зали охоплюємо, тому що їм, ну, якби подається трошки інакша інформація, а дорослі зможуть відвідати всі зали нашого музею, і в кожному з них, от, тобто ми з вами промандруємо від найдавніших часів нашої історії до 21-го сторіччя. І от протягом всього цього тривалого відрізку часу, відрізку нашої історії, ми будемо прослідковувати традиції і символи Нового року, і все ж таки от зануримося і, напевно, дізнаємося, кожен для себе дізнається щось нове про Новий рік і про те, чим саме ми зараз прикрашаємо наші ялинки і взагалі, як ми святкуємо, звідки це все прийшло до нас. Дякую. Є запитання? Тоді в мене є невеличке запитання до вас. Я знаю, що існує так званий міжмузейний проєкт. В рамках цього міжмузейного проєкту заплановано щось цікаве. Міжмузейний проєкт у нас діє, називають під назвою «Автокультура». Це проєкт Дніпропетровського національного історичного музею і технічного музею машини часу. Так, звичайно, він продовжує діяти на ці новорічні свята, і можна завітати як до історичного музею, подивитися міні-виставку, прослухати екскурсію з автокультури, так і в музеї технічного музею машини часу. Також вона в музеї машини часу, я думаю, більш детально розповів про це директор. Наскільки я знаю, що дійсно ця екскурсія буде також доповнена новорічною символікою. Це така буде новорічна подорож по автокультурі. І також ми підтримуємо цей проєкт. Дякую. Ще є запитання? Скільки років існує ваш проєкт? Саме новорічна екскурсія, ця інтерактивна, цей рік вже 11-й, який ми проводимо. Вона була розроблена співробітниками, але, як я кажу, вона постійно оновлюється. Тобто ми розуміємо, що деяка інформація застаріла, і інтереси дітей також змінюються. Тому кожного року ми додаємо щось нове, дізнаємо щось нове самостійно, придумуємо нові інтерактиви для дітей, які стають більш цікаві, більш актуальні, сучасні. Ну і майстер-клас в нас працює третій рік в музеї. Дякую. Є ще запитання? Ми розпочинаємо наш такий старт нашої новорічної програми з середини грудня, тобто вже 14-15 грудня у нас відбуваються ці новорічні екскурсії і будуть діяти до кінця січня. Дякую вам велике. Якщо більше немає запитань, то дуже рада була вас бачити в нашому прес-центрі. Дякую вам ще раз. Дякую. І дякую колегам. До побачення.